Ось і котлован. Староста Шелюгівського старостинського округу Алік Шуляков показує журналістам земельні ділянки, розташовані неподалік села Мала Тернівка. Тут на місці колишніх лісосмуг вириті під вітряки котловани. Земля та глина з них звалена на паї людей. За словами старости, забудовники порушили умови договорів, що уклали з власниками землі. А де з ким взагалі не підписували жодних документів. Будівництво повинно було би бути проходити на територіях лісополос. Отут, де сьогодні нема нічого, лісополос і далі. Там он кусочок її залишився. Забудовники без дозволу, без всяких договорів почали залазити на земельні паї власників. Це земельний пай батька жительки села Шелюги Світлани. На ньому чернозем та глина з котловану. Пошкоджено 75 соток угідь, каже жінка. Називає це прямим порушенням умов угоди. Десятки тонн глини, яких не повинно було бути взагалі. Десятки тонн глини, якої взагалі не повинно бути на цьому паю. Її мали вивезти на спеціальний майданчик. Бачите коріння вигорнутих дерев? Ця земля вже не придатна для використання. На моєму паю ще й дорогу проклали. Нас навіть не попередили про це. Я вимагаю, щоб мені компенсували збитки, адже іншого шляху не бачу. Закатали під дорогу озимий ячмінь, показує свій пай жителька Малої Тернівки Марія Димаєва. Ніхто мене не спрашував, ніхто зі мною договір не заключав. Ніхто мене не розпитував, ніхто зі мною договір не укладав, ніхто нічого. Поїхали до начальника. Нам кажуть, укладемо з вами угоду одразу, як все зробимо і відшкодуємо вам збитки. По факту. Ось тут, на моєму паю, прокладають дорогу, щоб їм возити інвентар і було де розвернутися. І ще по земельним паям, то зараз накатана. То без дозволу, без договорів, без нічого. Просто взяли, накатали на людських паях. Висипали з котловану землю і глину на озиму пшеницю, кажуть Ольга та Сергій Нікітенки. Проїжджаємо котлован і куча глини навалена вже на пасів. І що ви потім робили? Ну, до них обратилися, вони нам щось пообіщали. Сказали, що порішаємо, але вже прийшло час і взагалі ніхто нічого не рішає. За словами Аліка Шулякова, крім забезпечення нових робочих місць, забудовники зобов'язалися і розвивати соціальну інфраструктуру в Якимівській територіальній громаді. Інвестувати в межах $1 мільйона за 5 років. Поблизу Якимівки планувалось будівництво найбільшої в Європі вітроелектростанції «Зофія-1». Замовник робіт – норвезька фірма «Емерджі». Її партнери в Україні – кілька підрядних та субпідрядних організацій. Земельні роботи завершились торік у жовтні, розповів Алік Шуляков. Насипи, що залишились на сільгоспугіддях, заважають людям розпочати посівну, каже староста. Я зустрічався з представниками підрядних організацій, вони казали, що зараз шукають підрядчиків для того, щоб закрити, засипати всі ці котловани. Що буде з землею, яка сьогодні вже є на земельних паях, з глиною, та яка, кажуть, ми її вивеземо. Але хто буде платити за втрати, які поніс власник земельної ділянки? Після звернення журналістів Суспільного 9 лютого на своєму офіційному сайті норвезька компанія «Емерджі» пояснила, що призупинила будівельні роботи, зокрема через постійні питання з отриманням плати від покупця відновлювальної енергії державного підприємства «Гарантований покупець», а також через труднощі з залученням масштабних іноземних інвестицій на український енергоринок, у тому числі через геополітичні проблеми. Компанія шукає альтернативні можливості реалізації електроенергії. Зазначено на сайті. Скарг щодо цієї проблеми від власників земельних паїв не надходило, повідомив телефоном Суспільному голова Якимівської селищної ради Олександр Правосуд. У нас є гаряча лінія голови громади, є офіційний сайт, телеграм-бот, моя сторінка на Фейсбук, дуже, я там спілкуюсь дуже часто і швидко відповідаю. Є староста на місці, який також має комунікувати з мешканцями, він нам передає кожного дня всі побажання, заяви, скарги та пропозиції від населення. Абсолютно різні звернення надходять, проте конкретно за питання
не було навіть жодної інформації, навіть не то, що там звернення або скарги. На думку юристки Національної асоціації адвокатів України Софії Шутяк, суб'єктом господарювання порушені природоохоронне та земельне законодавство. Найголовніше, що вимагає оцінка впливу на довкілля, це мати чітке уявлення, яке це буде втручання, які будуть наслідки і скільки буде коштувати повернути все в попередній стан. І крім екологічних норм, як на мене, тут ще порушується норми земельного законодавства і неправильно трактується поняття сервітутів. Тобто сервітут – це користування чужою земельною ділянкою, якщо ми не погіршуємо її склад. Вона фактично може використовуватися власником, так як вона й до того використовувалася. Аби обрахувати збитки власників паїв, Алік Шуляков планує зробити експертизу ґрунтів на земельних ділянках. Після цього вимагатиме грошової компенсації від суб'єктів господарювання. Софія Шутяк радить селянам звернутися до правоохоронних органів, а журналісти Суспільного надіслали інформаційні запити до норвезької компанії-інвестору Emergy, обласної прокуратури, Держгеокадастру, департаментів агропромислового розвитку та захисту довкілля облдержадміністрації – щодо ситуації навколо земельних паїв селян. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.